В Україні 94% всіх побутових відходів, а це 11 мільйонів тонн на рік, не переробляються. Їх вивозять та захороняють на полігонах і неофіційних звалищах. Показник переробки в 6% в Україні – один із найгірших у Європі. При цьому ми маємо лише один сміттєспалювальний завод, потужності якого недостатньо навіть для обслуговування столиці. Як зупинити екологічну катастрофу та зробити навіть більше – перетворити сміття на прибутковий бізнес? Про це говорили на міжнародній виставці обладнання та технологій для збору і переробки відходів Waste Management 2018, що проходила з 2 по 3 жовтня в Києві. Я хочу поблагодарить всех организаторов за прекрасно подготовленное мероприятие. Платформа «Бизнес-форума» на сегодняшний день уже перерастает не просто в проект B2B, а это уже B2B с участием власти. Відсутність плану реалізації національної стратегії, необхідних законодавчих актів та прозорих правил для гравців ринку. Саме це, на думку представників бізнесу, гальмує вирішення проблеми зі сміттям. Водночас представники влади запевняють, результати впровадження національної стратегії ми отримаємо найближчим часом. Должны быть на территории Украины единые правила работы на рынке. Стратегия определяет эти правила и основные принципы, чтобы инвесторы, участники рынка и население понимало, что будет происходить дальше. Мы готовы создавать такие условия, чтобы не помогать бизнесу, а просто не мешать. Вот тогда бизнес будет работать. Цьогорічна виставка зацікавила представників бізнесу. У ній взяли участь понад 1000 учасників із 30 країн, а майже 50 лідерів ринку представили новітні технології переробки, сортування й утилізації відходів. Ми приїхали з обладнанням для знешкодження і обробки медичних відходів, для обробки небезпечних відходів фармацевтичної галузі, а також інфікованих відходів тваринного походження. В нашому обладнанні відсутнє перехресне інфікування, воно економне, воно ефективне і по експлуатаційних витратах в тому числі. Сегодня мы представляем тематику новую, интересную для нашей компании. Это компания Пронар и вся линейка техники для рециклинга мусора. В том числе мы привезли сюда и мусоровозы, которые стоят на экспозиции на улице. Это боковая задняя загрузка, наиболее востребованный на шасси МАЗ 4381. Займаємося виробництвом обладнання для утилізації відходів. Наше обладнання допомагає утилізовувати небезпечні відходи, які складно кудись вивезти, їх неможливо закопати, і це особливо специфічне обладнання, яке працює на високій температурі. Проблема сміття є гострою для України. Утім, експерти переконують, вирішити її реально. Для цього бізнес і влада мають консолідувати свої дії, а населення розуміти, що чистота починається із кожного з нас.